Детальніше про те, якими зараз є українські міста, чи є вони доступними для людей з інвалідністю, ми поговоримо з радницею голови Асоціації громад міст України Оксаною Продан. Пані Оксано, вітаємо вас. Вітаємо. Доброго дня. Давайте почнемо з того, що ми маємо на зараз. Чи є українські населені пункти, не тільки міста, але і селища, всі населені пункти, чи є вони доступними для людей з інвалідністю? Я думаю, що якщо говорити про повну доступність, то абсолютно всі громади, і великі, і маленькі, мають над чим працювати для того, щоб покращити умови і збільшити можливості для людей, які мають проблеми з доступом чи в зв'язку з ампутаціями, чи в зв'язку з поганим зором, чи слухом. Тому однозначно працювати над цим є куди. І Асоціація міст України ще в минулому році почала співпрацю з Міністерством ветеранів для того, щоб максимально допомогти тим військовослужбовцям, які повертаються в громади, для того, щоб їх реабілітовувати в громадах, як найкраще соціалізовувати. Ми від Асоціації міст звернулися так само стосовно зміни деяких державних будівельних норм для того, щоб в будівництві, відбудові це робилося краще. Так само є, якщо ви перед цим говорили про деокуповані території, ще тимчасово окуповані навіть міста, громади і вже деокуповані між собою об'єдналися як на платформі незламних громад, і сьогодні максимально з залученням донорів формують оці вимоги, якими будуть міста, в тому числі включаючи інклюзивність. Тому що практично всі великі міста мають у себе збудовані комунальні реабілітаційні центри, і всі розуміють, що питання є не тільки в пандусах, ви правильно говорили, да, не тільки в доступі до самих будівель, але й в транспорті. Це повинен бути спеціальний транспорт, який дозволяє використовуватись людям на візочках чи з застосуванням інших механізмів. Це і відповідні норми, які всередині приміщень повинні бути зроблені, тому що навіть прийдучи в лікарню, треба мати можливість людині, яка має вади зору, дійти до того чи іншого кабінету, до того чи іншого місця. І, звичайно, самим головним питанням є навіть при великому бажанні у міста і в сіл, в громадах, це фінансування, це кошти. І зараз, коли готується державний бюджет на 24 рік, це питання стоїть дуже нагально. Тому що є ініціатива Міністерства фінансів вилучити з дохідної частини місцевих бюджетів ПДФО військове, так зване, да, ми його називаємо військове, це податок з доходів фізичних осіб, саме військовослужбовців, вилучити з місцевих бюджетів, хоче Мінфін, і ми говоримо про те, що в тому числі і на реабілітацію ці кошти йдуть з одного боку. З іншого боку, при відбудові різних інфраструктурних об'єктів так само це коштує грошей, і це те, що сьогодні роблять громади при будівництві тих чи інших об'єктів. Ми, до речі, від Асоціації міст України зверталися в профільний комітет і в Мінінфраструктури з пропозицією дати загальну платформу для всіх абсолютно громад України, інтернет-платформу, для того, щоб всі сайти, які мають громади, були обладнані однаково для людей з порушеним зором, для того, щоб люди могли користуватися і відчувати себе частиною суспільства. Поки що підтримки такої центральної влади ми не маємо, але необхідність створення можливостей для людей дуже велика і розуміння таке є. Пані Оксано, а ті норми, рекомендації, про які ви говорите, вони можуть на законодавчому рівні ось так застосовуватися лише до комунальних установ? Чи це може бути врегульовано так, щоб і забудовники, які будують житлові приміщення, також враховували, наприклад, якийсь відсоток квартир, якщо будується багатоповерховий будинок, щоб якийсь відсоток квартир був доступний для людей з інвалідністю? Це може бути врегульовано на законодавчому рівні? Абсолютно, це може бути враховано, врегульовано і поставлено як обов'язковою умовою. І я думаю, що це повинно бути зроблено, тому що мільйон учасників зараз бойових дій, вони повернуться, дай Бог, максимально будуть здорові, але в будь-якому випадку для великої кількості з них потрібні будуть додаткові умови. А те, що це можливо, ви пам'ятаєте, пандуси,
так їх облаштували. Так само з'їзди між проїжджою частиною і тротуарами так само облаштували. Чому? Тому що на законодавчому рівні була встановлена така вимога. І сьогодні це роблять всі, і відповідні контролюючі органи зобов'язують, і навіть приватний бізнес це робити. Тому держава повинна встановити норми з одного боку, а з іншого боку створити умови, за яких це можна буде реалізувати. Якщо ми говоримо про комунальне майно або про інфраструктурні об'єкти соціальні, які громади забезпечують, то це, звичайно, фінансування. І це те, знову ж таки, я повертаюся до грошей, на жаль, це те, що повинно бути закладено в бюджет і вже 24-го року, тому що станом на сьогодні деокуповані громади, громади, які попали в зону активних бойових дій, отримали тільки 0,84% від відсотка, тобто менше відсотка на, з державного бюджету на відбудову тих інфраструктурних об'єктів, які сьогодні потрібно відбудовувати. На жаль, без коштів ми сьогодні дуже складно можемо це зробити. І ще кілька слів з приводу того, чи все-таки дотримуються цих норм. І, як ви сказали раніше, чи створені зараз ці умови, аби люди дотримувалися цих правил? Яка відповідальність може бути, якщо не буде дотримано правил інклюзивності під час відбудови? Станом на сьогодні, звичайно, обов'язкових таких речей ще немає. І тут треба відзначити, що дуже активно працює Тетяна Ломакіна, уповноважена президента саме по інклюзивності, для встановлення обов'язковості таких речей і в частині державних структур, і комунальних, і приватних, і в частині, знову ж таки, створення загальноукраїнських систем, які би працювали і в великому місті, і в маленькій громаді. Тому що, насправді, люди, які повертаються з зони бойових дій, вони повинні мати умови скрізь однакові, а для цього потрібно, щоб держава про це так само системно думала, не тільки віддавала це на обов'язок місцевого самоврядування. Дякуємо вам за розмову. Оксана Продан, радниця голови Асоціації громад міст України, була з нами на зв'язку.